4 жовтня на календарі – день потрійно святковий для України і українців. Сьогодні відзначаємо молоде і важливе свято – День захисників України. Сьогодні ж День українського козацтва і православне свято Покров Пресвятої Богородиці. Криворіжці в цей день і вшановували, і фестивалили, і бігли. Про головні акценти нашого святкового випуску – за мить, в деталях за хвилину. Всі біжать! Очень классно, что Кривой Рог присоединился в эту всю беговую любительскую лигу. Очень приятна поддержка на трассе. На самом деле трасса очень классная. Більше тисячі любителів бігу зібрав другий криворізький напівмарафон «Steel Run». Гей, соколи! Фестиваль шикарний, дуже так гостинно нас приймали. І взагалі різнобарв'я таке, дуже гарно. У куренях і на сцені традиційного фестивалю сьогодні лунала українська пісня «Під покровом Матері Божої». Вона прийшла в цей храм, щоб захистити своїх людей. Величною службою в жіночому монастирі сьогодні відзначили покров Пресвятої Богородиці. Біг як тренд не тільки буднями, але й у свята. Криворізький напівмарафон «Steel Run» вдруге пройшов у Кривому Розі. Дороги, що тимчасово стали доріжками для бігу, зібрали учасників з різних міст та різного віку. Хто добіг першим, бачила наша Альона Павловець. Понад тисячу людей у кросівках та спортивних костюмах у центрі міста. Кілька тисяч вболівальників – святкові атрибути легкоатлетичного забігу. Другий криворізький напівмарафон «Steel Run» став однією з головних подій цього дня. До Кривого Рогу приїхали бігуни з різних міст України – Києва, Дніпра, Харкова, Жовтих Вод, Запоріжжя. Спортивний настрой, виграємося. Настроєння отлічне, просто клас. Напівмарафон стартував на проспекті Металургів. Спортивне свято відкрили велосипедисти. Учасники «Steel Run» долають різні дистанції. 5 кілометрів для спортсменів від 14 років. Для дорослих передбачені дистанції 10 і 21 кілометр. Для молодших – шкільна миля – 1600 метрів. 3, 2, 1, старт! Старт шкільної милі, подивіться, тут. Першим шкільну милю подолав представник 130-ї школи. Тяжело було милю перейти? Очень. Ох. Спортом займаєшся? Так, легкою атлетикою. Спасибо, з победою. Ага, спасибо. 130-та школа загалом показала найкращий результат у шкільній милі. Усі учасники цього забігу отримали від організаторів пам'ятні медалі і подарунки. Дошкільнята долали сьогодні дистанцію у 100 метрів. Це весело, і я мечтав завжди записатися на біг. Я дуже люблю бігати, це так дуже класно. Рішуче були налаштовані і дорослі спортсмени. Наймасовішим виявився забіг, який об'єднав три найдовші дистанції. Працівниці міського центру «Віза» бігли 5 кілометрів. Наша команда – 5 чоловік. Спортсмени завжди має присутствувати, дух побіди. Враження такі, знаєте, ух, такі неймовірні, дуже класно. Ну, треба тренуватися, але треба, якби, знаєте, трошки до цього було, якби підготувалася більше, може, ще б один кружок прийшла. Рудана сьогодні і за кадром, і в кадрі. Серед учасників «Steel Run» вже вдруге – відеооператор Іван Баранов. Було тяжело, ну, іменно біжати не на розслабоні, а біжати в хорошем темпе. Пришлось обгонять людей, пришлось себя мотивировать изнутри, и за счет этого, я думаю, получил я хороший результат. Криворізький напівмарафон об'єднав учасників не тільки з усієї України, а й за кордону. Волонтери Корпусу миру Сполучених Штатів також тут сьогодні. Просто я дуже люблю бігати, я бачила на Фейсбук, Кривий Ріг є півмарафон, 10 кілометрів, я окей, я знаю точно, я можу бігати 10 кілометрів, це дуже складно, але все було дуже класно, місто дуже гарне, я дуже люблю бігати в місті, тому що я можу дивитися багато, я ніколи бачила раніше, це мій другий раз у Кривий Ріг. Дехто з учасників забігу продемонстрував неабияку витривалість. Марафонець із Криворізької пожежної частини Анатолій Ващенко пробіг дистанцію у повному укомплектуванні. Хотів показати всім мешканцям нашого міста і приїжджим гостям, що наша професія дуже важка і що для пожежного найголовніше не бути швидким, а бути виносливим. Тому що пожежні на пожежі працюють ще в більшому обмундируванні. Кожен учасник отримав від забігу незабутні враження, а надто ті, кому цей день приніс перемогу.
Очень классно, что Кривой Рог присоединился в эту всю беговую любительскую лигу. Очень приятна поддержка на трассе. На самом деле трасса очень классная для проведения здесь дистанции полумарафон. Я думаю, даже и марафон здесь будет очень комфортно проводить. Классные горки, классная погода. Ну, вообще, очень здорово. Олена Павловець, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Цей день. Сьогодні місто приймало делегацію Асоціації європейських столиць і міст спорту та презентувало свою спортивну інфраструктуру. Що дивилися і чим ділилися, знає Іван Проводов. У Кривому Розі в ці дні перебуває іноземна делегація. Сьогодні представники Асоціації європейських столиць та міст спорту взяли участь у міських святах. Сьогодні у місті свята, дійсно, і День захисника вітчизни, і День козацтва, і покрова Пресвятої Богородиці. Тому ми проводимо дуже багато заходів. До нас приїхала потужна делегація з Європейського Союзу, представники асоціації столиць і міст спорту Європи. Так що сьогодні дійсно у нас велике свято в нашому місті. У складі делегації троє представників Асоціації європейських столиць і міст спорту. Гості взяли участь у відкритті велопробігу та другого напівмарафону «Стіл Ран». Відвідали тематичні локації та козацькі курені, що презентують історію та культуру українського козацтва. Гості міста отримали символічні подарунки та короваї. Хай покрова приносить все, що ваше серце просить. За робочим планом перебування гості взяли участь у презентації міської спортивної інфраструктури. Вони відвідали льодову арену, де популяризують зимові види спорту. Свої вміння продемонстрували вихованці дитячо-юнацької спортшколи номер 1 з відділень хокею із шайбою та фігурного катання. Мы сегодня хотели показать, что мы умеем, какие элементы, вращения делать, прыжки. Криворожские спортсмены очень рады встретить западноевропейскую делегацию в Кривом Роге. Також для гостей організували візуальну презентацію об'єктів будівництва та реконструкції. Це спортивно-концертний комплекс «Кривбас-арена», стадіон «Металург» та регбійне поле на базі дитячо-юнацької спортшколи номер 10. Представники Європейської асоціації побачили запасне поле зі штучним покриттям стадіону «Металург» та найбільший басейн міста – палац водних видів спорту. Тут наразі тривають масштабні роботи з реконструкції, на завершення яких чекають вихованці відділення плавання «Дюша номер 1». Завтра делегація продовжить огляд спортивних об'єктів Кривого Рогу. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Кривий Ріг сьогодні втретє вітав учасників унікального всеукраїнського фестивалю козацької пісні. До нашого міста з'їхалися творчі колективи та виконавці Київщини, Кіровоградщини, Миколаївщини і Дніпропетровщини. Зранку і до вечора у парку героїв лунали українські пісні. Для мешканців і гостей міста працювали виставки, розважальні локації, святкова торгівля. Кожен район міста представив свій курінь, де криворіжці залюбки робили світлини та куштували козацькі страви. Хором і соло про чорне та червоне на головній сцені і в семи куренях в нашому репортажі. Близько півтисячі учасників з різних міст, районів та сіл України знову об'єднала козацька пісня на криворізькій землі. Багато хто з них вже не вперше на цьому фестивалі. Ми взагалі любимо українську пісню, ми любимо їздити на фестивалі, приймати участь. По-перше, побачити різні куточки України, познайомитися з традиціями. Фестиваль шикарний, дуже так гостинно нас приймали, і взагалі різнобарв'я таке, і, дуже гарно. Учасників третього всеукраїнського фестивалю привітав мер Кривого Рогу. Кожен з колективів отримав пам'ятні дипломи та подарунки. Я хотів би побажати всім колективам натхнення, творчості і багато років, щоб наша козацька слава, козацька пісня лунала над всім світом, як дійсно нематеріальне, культурне надбання всього світу.
Виступи талановитих виконавців, гуртів і хорових колективів були високого рівня. Зачаровував криворіжців академічним співом народний артист України, професор, кобзар і бандурист Київського національного інституту культури і мистецтва Володимир Єсипок. Ой, як хопить козак Магамай, у жменю шаблюку, гек, оце ж тобі вражі пане. Кропивницький народний ансамбль «Ексампея» – вдале поєднання автентичності, сучасності та харизми виконавців. Це один з найвідоміших аматорських колективів нині. Наша рідна мова і наша українська рідна земля – це все зацепає нас. Ради фестивалі, безпосередньо ради цього колективу, тому що це виступають мої земляки, вони приїхали 100 кілометрів, щоб сьогодні виступати. Українські пісні не забуті, скільки пісень возрождається. Дякую за фестиваль. Від легендарного козака Мамая на всі боки лунала не лише козацька пісня, а й розкинулось різнобарвне святкове дійство. Люди вітали один одного відразу з трьома подіями 14 жовтня. Обов'язково дякували захисникам за цей радісний день під мирним небом. Прочувствував на собі запах передової, тільки приїхали. Я желаю всім криворожанам здоров'я, щастя і не забувати тих ребят, які нам дають можливість сьогодні ці праздники проводити. Сім козацьких куренів запрошували гостей на свої подвір'я. Справжнє свято нащадків Мамая вийшло у саксаганського куреня. Сьогодні ми дивували найсмачнішим кулешем, який спромоглися приготувати прямо тут, на відкритому вогнищі, з самого-самого ранку, на вишкварках. Куліш був неперевершеним, тож довго у чані не протримався. Та криворіжці свідчили, що й в інших куренях зустрічали гарно. Обійшла майже всі куріння. Дуже сподобалось, гарно. Найгарніше не можна вибрати. Тому, мені кажеться, наше місто дуже гарне. Українське місто, справжнє українське. І запрошую, щоб усі приходили, дивилися, святкували, відпочивали. Зранку і до вечора у парку героїв лунали українські пісні. Для мешканців і гостей міста працювали виставки, розважальні локації, святкова торгівля. Тетяна Васильєва, Альона Ільченко, Володимир Нестор. Цей день. Вперше цього року традиційна міська виставка-ярмарок «Криворізькі контракти» змінила місце розташування і розгорнулася поряд з фестивальною територією у парку героїв. Понад 50 криворізьких товаровиробників, учасників проєкту «Марка якості Криворіжжя» представили на розсуд і смак гостей свою продукцію. Особливо здивував красень авторства працівників першого хлібокомбінату, коровай у вигляді символа міста рога. Як і завжди, на виставці відвідувачі мали можливість не тільки оглядати продуктовий достаток, а й придбати будь-що за цінами значно нижчими, ніж у міських крамницях. На криворіжців та гостей міста, що сьогодні вранці прийшли до парку героїв, чекали не тільки видовище, а й смачні страви. Широкий асортимент харчових продуктів на ярмарку «Криворізькі контракти» представили криворізькі товаровиробники. Ми просто приїхали на виставку і вирішили з виставки, що там взяти домой. Красиве ізделіє. Українське ізделіє, нравиться, булочка здоба, вона дуже смачна. Підприємці кажуть, привезли на ярмарок найкращі, найсвіжіші вироби. Серед учасників контрактів багато ветеранів харчової галузі міста. Нашому підприємству в цьому році 20 років. Ми будемо відмічати юбілей. Ми працюємо не тільки в нашому місті, але й по іншим регіонам. Ми не зупиняємося на досягнутому, постійно розвиваємося, внедряємо нові технології, удовлетворюємо вкуси всіх наших покупателів. Широкий асортимент виробів, продукція на будь-який смак, а головне – натуральність, якість та любов до покупців. Такі принципи у криворізьких пекарів. Ми дуже любимо участвувати в таких мероприятиях, так як можна показати нашу продукцію, наше відношення до неї і показати людям наш асортимент. Вот. А судя по тому, скільки хліба ми продаємо і булочок кожен день, то ця надпись, мабуть, кожен другий криворожанин може носити у себе на груді.
Криворізькі контракти – це слушна нагода налагодити нові ділові зв'язки, обмін товарами, технологіями, обладнанням. Ми ищемо нових партнерів, потім заключаємо договори з ними, потім показуємо свою продукцію. У нас на хлібзаводі производиться около 57 видів хліба, булочних ізделій. Потім ми випускаємо в день около 14 тонн хліба. Снабжаємо Дніпропетровську область, Херсонську область, Ніколаїв, Кіровоград. Організатори криворізьких контрактів розраховують, що новий формат проведення виставки припаде до душі покупцям і представникам бізнесу. Ми розраховуємо на те, щоб популяризувати наших виробників для нових суб'єктів господарювання, які виникли за цей рік, які відкрили нові об'єкти з продажу продуктів харчування. І саме для них ми організовуємо цю виставку, для того, щоб вони мали змогу поспілкуватись з виробниками і укласти ці контракти. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день. Православні християни відзначають сьогодні одне з великих свят – покров Пресвятої Богородиці. Два криворізькі храми присвячені цій величній події віднедавна і один з районів Кривого Рогу. Жіночий монастир також носить ім'я Покровського. Саме там побувала на урочистому богослужінні наша знімальна група. Зовсім не випадково Покров Богоматері був шанований на Запорізькій Січі, обраний за день заснування УПА, а згодом і за День захисників України. Адже якщо зазирнути в історію, виявиться, що згадувані події пов'язані саме з воїнською перемогою, а вірніше, із допомогою Богоматері у боротьбі з ворогами. Щоправда, подія відбувалася у Візантії. Вороги облягали Константинополь, а Діва Марія розкинула тоді свій покров над греками. Вона прийшла в этот храм, чтобы защитить своих людей. И враг отступил, потому что там, в Босфоре, где были собраны множество вражеские корабли, поднялась страшная буря, и она начала потоплять корабли и людей. И враг увидел, что необыкновенная сила защищает этот град и защищает православных христиан. В цей день згадуються усі випадки, коли Богоматір захищала Царгород, в тому числі і проти наших предків – київських князів. Тому не дивно, що це свято так полюбили на нашій батьківщині. Набуло воно і дещо іншого значення, бо в цей день до Богородиці моляться не тільки як до предводительки вояків, а як до швидкої помічниці усім. Вона стоїть в місті з врачом возле операційного стола. Вона знаходиться со страждущими людьми в тюрьме. Она находится с людьми в море. Она находится с престарелыми и одинокими. Она находится там на войне, где смерть ходит за нашими родными и близкими. Она защищает их и покрывает их своим амофором. По-особливому відчувається це свято саме в жіночому монастирі, бо Діва Марія була найпершою черницею в світі. І понині її вважають незримою ігуменею усіх обителей і вчителькою для тих, хто все своє життя присвятив Богові. Тут небо здається невимовно близьким, а чудесний омофор – майже відчутним. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький. Цей день. На цьому все. Світлих усім думок, мирного неба і надійного захисту. З вами була Анна Паукова. До завтра.